Ворог продовжує атакувати на декількох ділянках фронту одночасно. Генштаб звітує про важкі бої на Куп'янському, Лиманському та Авдіївському напрямках. Там всі спроби росіян безуспішні. Сили оборони України утримують лінію фронту. Зазнають поразки російські підрозділи і поблизу Мар'їнки. Намагаються окупанти повернути і втрачені позиції неподалік Бахмуту. Втім, місто і надалі під вогневим контролем Збройних сил. Наш воєнкор Ігор Левинок побував у вщент зруйнованому прифронтовому селищі Нью-Йорк. Це біля окупованої Горлівки. Його репортаж з передових позицій далі. Знелюднілий і понівечений український Нью-Йорк. Ракети прилітають, що раніше це було десь, скажімо так, раз, два дня, три дня, то зараз по декілька разів на день. Навіщо ворог б'є з артилерії та авіації по домівках мирних жителів? Стрілецькі бої, кулеметні черги, працює артилерія, ми чуємо постійну канонаду. Ну, ось така тут симфонія в українському Нью-Йорку. Позиції піхотинців королівської бригади. Як дають відсіч окупантам? Помаленьку працював по тому подачі і було гарних два взриви. Селище Нью-Йорк. Його крайні вулиці – то вже передова. До окупованої Горлівки лічені кілометри. Фронт тут застиг на одному місці ще з 2014-го. Утім, за час широкомасштабного вторгнення рашистів це містечко змінилося. Московити безжально нищать його, зокрема, авіацією. Щодня, кожен день це і вертольоти, і самоліти, але вони доволі неточні, тому в нас від цього страждають цивільні об'єкти. Якщо проїхатись Нью-Йорком, там фактично немає цілих будівель. Масштаби руйнувань справді вражають. Скрізь вирви від бомб та снарядів. Цивільних у цій частині селища вже не зустрінеш. Моторошний пейзаж, бодай трохи, розбавляє зелень. Усіх світових політиків, які от зараз зволікають із постачанням зброї українцям, зокрема, з постачанням авіації, я хотів би запросити сюди, до українського Нью-Йорку, аби вони подивилися на те лихо, яке тут накоїла російська авіація. Вона просто нищить це містечко, б'є по цивільним. Це просто якийсь жах. Да, на жаль, поки що ми в авіації програємо, тому що то, що ми озброєння маємо, ми не можемо такої великої завдати шкоди авіації. Якщо б у нас було б навіть F-16, то було б набагато простіше. Набагато простіше. Просто-напросто навіть сам моральний факт від того, як працює авіація, це навіть не кулемет, це навіть не танк. Тобто це на порядок серйозніші речі. До самих позицій наших піхотинців, крокуючи перевальцем, вже не дістанешся. Треба бігти. Чим швидше, тим краще, аби не потрапити у ворожий приціл. Ну така тут місцевість. Пішки не походиш, правильно? Ну так. Да. Там далі вже все. Тут нас зустрічає боєць на псевдо Малюк. Я навіть візуально бачу, що мені треба дивитися і яку відстань. Росіяни поки принишкли, бо перед цим Малюк виявив одну їхню вогневу точку і, як кажуть, насипав туди від душі. Не спіша, акуратно. Я працював на великій ігрушці. Я за... Велика іграшка – це що? Браунінг М2. Помаленьку працював по тому квадраті, і було гарних два взриви. Після того були прильоти біля мене, дуже близько, та дуже близько. Ну, нічого, пару секунд, і далі почав працювати, і втихли. В окопах нас супроводжує боєць на псевдо «Лісник». Його історія вражає. Побував у російському полоні, втік звідти і знову повернувся у стрій. Коли ми вже цю нечість виженемо, все ж. Розумієте, це багато факторів грає. На початку війни було багато добровольців, багато тих, хто хотів іти, хотів захищати. Зараз не така, по-перше, ситуація. І тому, звичайно, також саме головне, нам треба озброєння. Перебіжками ми знову повертаємося у Нью-Йорк. Мінометик працює. Міномет працював, здається. Наш? Не наш. Наш, ми би вихід чули. Отже, по нам.
Та не на тих нарвалися, кажуть бійці. В окопах залишаються молоді, мотивовані солдати. Вони знають, як розмовляти із ворогом. І навіть російські пілоти, які бомблять Нью-Йорк, теж відчувають, із ким мають справу. А з чого збили? З зорка. Паралисного. Я таки не знаю, що це його, або що стужно тренувати. Ага. К-52, точно? Так, да, годі. До війни в українському селищі Нью-Йорк на Донеччині мешкало до 12 тисяч населення. Нині тут і досі живе багато цивільних, за різними даними, близько 5 тисяч жителів, серед яких чимало дітей. Зі Східного фронту Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Віталій Невгад, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».